Зробити щеплення чи пройти профілактичний огляд у лікаря? Міністерство охорони презентувало чат-бот «Календар здорових українців». Чат-бот небезіменний. З українцями, які відкриють його у Телеграм чи Вайбері, спілкуватиметься дід Століт. Століт – це моцний дідусь поважного віку, на байку та з кобзою в руках. Завдання чат-боту – підвищити обізнаність про можливості безплатної діагностики, які всі українці можуть отримати задарма. Бо ці кошти вже закладені до бюджету. Йдеться про огляд лікарів, скринінг чи лабораторні дослідження, які потрібно робити раз на рік або більший проміжок часу. Дід Століт розповість, які дослідження і в якому віці варто зробити. А ще надійшло сповіщення на смартфон, коли час йти щеплюватися. Діда вигадали фахівці громадської організації «Ліки контроль» спільно з МОЗ, Нацслужбою здоров'я та Мінцифри. Чат-бот також закликає українців йти до лікаря на профілактичний огляд, а не тоді, і коли вже маєте скарги. У громадській організації кажуть, в Україні кожен п'ятий випадок злоякісних новоутворень виявляють у занедбаній четвертій стадії. Звісно, цей чат-бот без штучного інтелекту. Ми рекомендуємо познайомитися з дідом, тому що далі ви протягом життя будете отримувати від нього сповіщення і нагадування про те, на що варто звернути увагу цьогоріч. І щеплення, і огляди, і дід у вас спитає, які у вас є там, наприклад, шкідливі звички. Ось пройшло 10 років, будь ласка, сходіть і поновіть щеплення там від дифтерії правця.